Кожна мотанка – це оберіг для наших військових. Буковинські школярі долучились до всеукраїнського проєкту «Оберіг для військових», який на початку травня розпочав волонтерський штаб «Українська команда». Юні буковинці власноруч створювали традиційних ляльок, аби заохотити українців донатити на дрони для українських захисників. Сьогоднішні всі ляльки-ангелики, які будуть створені нашими учнями, будуть передані нашим захисникам і захисницям. Ми робимо ці мотанки для військових. Їм потрібні дрони. Донатьте. З нас мотанки, з вас донат. В кожну ляльку-мотанку вкладена частинка дитячої душі. За свої старання та працю школярі отримали різноманітні смаколики від волонтерського штабу «Українська команда». Волонтерський штаб «Українська команда». Хочу подякувати вам за участь, за те, що ви взяли участь в нашому всеукраїнському проєкті «З вас мотанка, з нас донат». І від імені французьких наших колег організації «Doc for Ukraine» ми привезли вам такі солодкі подарунки.